В рамках журналістського розслідування стосовно рейдерського захоплення власності ВАТ «Електромаш» Тираспіль, Молдова, Придністров'я, ми знаходимося в місті Дніпропетровськ біля обласної прокуратури. Відповідне звернення, оформлене від Антирейдерського союзу підприємців України, має на меті з'ясувати, чому була закрита кримінальна справа, порушена працівниками Жовтневого районного управління міліції міста Дніпропетровська, і хто безпосередньо був до цього причетний. На підставах чого була закрита ця кримінальна справа і чи є в діях цієї посадової особи ознаки корупційного зацікавлення? На даний момент помічник обласного прокурора Чорна Світлана Миколаївна з'ясовує, чи готовий обласний прокурор нас прийняти. Это еще не зам прокурора, это сейчас будет вопрос решаться. Почекай. Зам прокурор еще не вышел. Давайте так, а вы тоже, что вы же пришли прокурор Дніпропетровської області. Сейчас выйдет, потому что люди будут заходить, выходить. Не, ну вы же тоже, если к вам не врываюсь в кабинет или никуда, давайте же тоже будем разговаривать. Хорошо? Мы находимся біля будівлі обласної прокуратури Дніпропетровської області. З приймальні обласного прокурора нам було призначено зустріч в приміщенні для прийому громадян на 15-ту годину з заступником обласного прокурора, а саме з пані Виноградовою Світланою Олександрівною. На зазначену зустріч дана особа не з'явилась. Ми маємо всі підстави для того, щоб стверджувати, що ні керівництво, ні заступники прокуратури області не готові провести зустріч з представниками Антирейдерського союзу і дати чіткі коментарі, що ж відбувається по відношенню і чи розслідується справа рейдерського захоплення власності ВАТ «Електромаш». Завтра на 9 годину 30 хвилин, середу 20 травня, ми знову повернемося сюди і таки знайдемо хоч одного з заступників прокурора, від якого доб'ємося відповіді, чому була закрита кримінальна справа, свого часу порушена Жовтневим районним управлінням. І що взагалі, які дії робляться представниками обласної прокуратури для належного розслідування, для покарання винних і для повернення власності, яка належить ВАТ «Електромаш». З приймальня міського прокурора пана Стуби нас повідомили про те, що нас може прийняти його заступник на прізвище Блоха на ім'я Євген, заступник міського прокурора. Казали, що сьогодні... Блоха приймає. Єдина в прокуратурі області. В обласній державній адміністрації Дніпропетровської області, яку очолює пан Віктор Бондар, є комісія по протидії незаконному поглинанню та захопленню підприємств, яку на даний момент очолює Олександр Андронович Любіміч. Наша група з'ясує, чи на місці цей чиновник, чи отримав він документ і що було вжито цією комісією по зверненням трудового колективу і акціонерів ВАТ «Електромаш». І взагалі, чи можемо ми розраховувати на підтримку даної структури? Керівник комісії з питань протидії незаконному поглинанню та захоплення підприємств при Дніпропетровській обласній державній адміністрації пан Любіміч Олександр, з яким було домовлено через його приймальню сьогодні на зустріч, сьогодні зранку терміново виїхав по справам в область. Як повідомлено з приймальні, його не буде до кінця цього робочого дня. Нашій групі не вдалося зайти всередину, не вдалося отримати коментар жодного з заступників губернатора. Відомо, що губернатор сьогодні був на місці. Документ зі зверненням від Антирейдерського союзу з необхідністю розслідувати обставини справи рейдерського захоплення санаторію, що належить ТОВ «Електромаш» Придністров'я-Тираспіль, залишений в канцелярії. Про ситуацію, що склалася навколо захоплення, рейдерського захоплення власності ВАТ «Електромаш» Тираспіль-Молдова, повідомлено керівника Дніпропетровської обласної ради та депутатів обласної ради. Відповідне звернення занесено до цієї установи, що знаходиться за моєю спиною, від Антирейдерського союзу підприємців України.